Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії, в барі. Ось, будь ласка, маркет, там, де дуже багато каструль, посуду. А, до речі, а ну, зайдемо. Зараз 50% знижки, на це я прошу порахувати, знаєте, тому що Лєна, походу, такі самі купувала. 6 таких тарілок, 6 таких, 6 середніх і 6 чашок у неї було. І це коштувало 50 євро. Цікаво, чи яка тут ціна. Ще різні. Дуже великий вибір, до речі. Ми в цей магазин не заходили з вами. 30%. Мені дуже подобається це, знаєте, як цукерочки повикладати, печиво. Яка краса. Я не можу. Це, я думала, це сульнички. Ні, це просто для краси. І каструль тут багато. 34, це, напевно, цілий набор. 34. У мене таких два блюда було вдома. Навіть не знаю, кому віддала. Але хай, на здоров'я. Мені щато подарували. 5,99. Тобто, розумію, 5 євро. Чашка. Мені треба купити в будь-якому випадку посуд. Тому що Лена мені дала ці три тарілочки. 26, 17, 20, 27 євро і 41 євро. Пательні. І от такі ще 32. Не знаю, які. У мене поки одна є. О, 85. Зараз БУшно продають за 50. От, ну, вони чомусь такі маленькі, ви мені можете пояснити, як туди може влізти піца чи ще щось? Дуже малюсенькі. Вже мені так здається. Таке сито цікаве, бачите? 8, коротше 9 євро. Та мені все треба, розумієте? І ну, ціни буду купувати, поки кухню зроблю, тоді вже буде відомо, які брати. Роблять такий подарунковий пакуночок 10 євро для кави і відразу чашки такого ж самого кольору. Тарілочка з чашкою. То вони, я так розумію, самі компонують. Ви теж можете щось придумати. Бачите, подарунок який гарний. І прості скляночки тут є. Я думаю, що вони просто беруть набори і розфасовують їх. Тому що так само, як в Окові 50 євро, так вони мені сказали, тут 50 євро. Хоча як так може бути, якщо ви ставите 50% знижки, то походу має бути 25. Там колір трішки другий був, там Лєни фісташковий, але мені здається, якісь та сама. Можливо, трішки гірше. Іду зараз в Ікею, перепитаю все-таки, які тут ціни будуть на той стіл, як я хочу, як стільці. Зараз проходимо біля МУПа, біля такої гарної ялиночки. Зараз зустріла Наталі з чоловіком. Кажу, ну, звичайно, де ж бар маленьке село. В будь-якому випадку зустрілися б. Іду зараз в Ікею, ну, місцеву. Спитаю, скільки буде коштувати, якщо сюди привезуть те, що я хочу. Порівняю з Подгорицею, але мені здається, все-таки буде дешевше в Подгорицю замовити. Тому що, я не пам'ятаю, що я вам казала, що б ви не замовили в Подгорицю, якщо це буде диван, стіл, стільці. Так що хочете, без різниці скільки штук, доставка до бару буде коштувати 10 євро. Так вони сказали. Там до кожного місця своя ціна, там написано. А тут, от я зараз буду бачити, чи звідти краще доставлять. Ну, якщо я в Сербію не поїду. Я відчуваю, що в Сербію, можливо, навіть дешевше буде їхати. Якщо хтось на машині буде їхати, ясно, не поїздом, тому що тоді це ті самі гроші вийдуть, я думаю. Зараз стіла розписала, виходить, що в Подгориці стілець коштує 15 євро, а в барі 17. В Подгориці стіл з стільцями коштує 284 євро, а в барі 255. Або вона не той артикул глянула, або я не знаю, як це воно робиться. Диван в Подгориці коштує 634, а в барі 621. Ну, тут вона сказала, каже, зараз знижка на нього. Але доставка, уважно, в барі
коштує 30 євро. Розумієте, тут проїхати від мене до того магазину, 10 хвилин, максимум. А доставка з Подгориці коштує 10 євро. Тобто в 3 рази дешевше. Доставка з монтажем в барі коштує 50 євро, а в Подгориці 29. Ну, якщо складати лише диван, то щось тіло, я думаю, я сама складу. Чому так відбувається? Тому що це дві різні фірми. Люб'яніця, вона також є в Подгориці. Я тоді мала діти з Олею, ми не встигли. І я так розумію, що вони дають меншу накрутку. Другий магазин, я запитувала в дівчинки, кажу, як ви рахуєте? Каже, я не знаю, я просто вставляю ціну в динарах в комп'ютер, а воно мені видає вже, як наш магазин продає, в євро. Тому я зрозуміла, що Люб'яніця, вона все-таки накрутку на товарах з Ікеї, які привозяться з Сербії, дає меншу, на дешевше. А доставка і монтаж, це місцеві майстри ставлять ціну. А в Подгориці це йде як від Ікеї. Треба буде все-таки зайти в Подгорицю і запитати вже кінечну ціну там. От таких два коштує 10 євро. Побачимо в інших магазинах скільки. Мені кажеться, 10 – це трішки задорого. Зажирно для двох рушників. Ну, бачиш, Ілля, ось 3,49, будь ласка. Наскільки його вистачить. Чорні, білі. Ось у нас Ікея знаходиться напроти католицької церкви. І якраз з боку цього приміщення знаходяться наші уроки чорногорської мови. Тобто там орендують зал. Можливо, вони безкоштовно нам дають, я не знаю, не питала. Щоб було легко зорієнтуватися, ось, будь ласка, навпроти МУПа. Юля, тут вже легше навпроти собору католицького. Ну, напевно. Я не можу так просто пройти біля цієї краси. І мені, знаєте, що подобається? Так, звичайно, дуже гарно, коли садять, різні орнаменти роблять, візерулочки. Знаєте, окультурюють. Але... Я не знаю, як вам пояснити. Мені приємніше отак. От така квітка, така квітка. І вона собі сама росте, їй добре. Дивіться. Ніхто ж це не садив. Воно саме виросло. Клас. І дерева, те, що не спилюють. От вони такі великі. Ну, звичайно, якщо вже велике дерево, то для безпеки можуть спиляти. А так все залишають. Це дуже класно. Я розумію, Юля, а ти нічого не розумієш. Я готова, щоб місто виглядало культурно, гарно, так? Треба такі малесенькі посадити дерева. І кому це треба? На нас так посадили, в мене в Україні в Луцьку. І гола вулиця. Ніде нема сховатися, щоб тінь була, розумієте, в спеку. Йдеш як придурок. А тут, будь ласка, і таке дерево. Як захотіло, так і росте. Третій раз пройшла перевірку. Двоє крапель закапує, потім ще щось, я не знаю, що це таке, а потім вже тикає оцю штучку в саме око. Ну, неприємно, звичайно, але терпимо. Каже в 11:45, і я приходжу 45, і рівно 45 заходжу. І всі такі люди, типа, чи вона безчергі? І лікар пояснює, що ти дитин, я не можу її пізніше взяти, тому що така процедура в неї. Ну, добре. Я розумію, я пам'ятаю, в нас лікарнях, якщо безчергі заходили, то, звичайно, кому це приємно? Нікому. Але я ж не можу прийти навіть по-чорногорськи пояснити, чого я лізу туди в цей кабінет. Ніяк. Йдемо зараз в парк. Залишилось ще один раз, поки подивимося, що там робиться. Дом здравля дуже добре видно. В принципі, його і немає як шукати, тому що ось церква Івана Володимира. А, я так завернула, що не видно. Пошта відразу, там церква. Там церква. Пошта і ось дом здравля. Дуже зручно, все продумано, зроблено. Автостанція біля ЖД станції. Ну, тобто, хоч маленьке містечко, але будували з розумом. Знаєте, а не так. В одну сторону піди, потім за 3 години їдь десь в другу сторону. Дощик видно, що був. Калюжі стоять. Йдемо відразу. І у діагональ. Уявляєте, стільки тут проходила, ні разу не бачила цих столів. Спеціально для шахматистів, для тих, хто грає в шашки. Зрозуміли, так? Які тут великі шахматисти грали. Завжди знайдуть вихід з різних ситуацій. Набрали собі камінців і граєте собі в шахмати, шашки. А де наші, де не наші?
Ну, це вже пам'ять треба розвивати, хлопці, дівчата. Знаєте, я за вас думати не буду. Треба пам'ятати, де в кої які камінці. Вівторок, 12:08. Зараз, до речі, в лікарні дуже багато людей. Тому я би вам радила йти о 8 годині. Тому що о 8 ранку там нікого нема. І навіть лікар каже, та що ж це таке має бути? Ну, чого не можна прийти раніше? Ні, всім треба припертися о 12 годині. І сидять, знаєте, під кабінетами по 10 людей. Ну, я розумію, що хочеться поспати. Можливо, хтось з роботи так відпростився, не знаю. Але просто я вам кажу, який найкращий час. 8 ранку прийшли і все. Хоча, коли до цієї лікаря я приходила, мене записували. Тобто мені дали можливість прийти в рандеву лише через 5 днів. Чому? Я не впевнена, що в неї прям 5 днів все було забито. Не знаю, чому так. Дуже дивно. Не так багато людей все рівно приходить. А ми вчора були з вами. Я знімала на канал Джуліана Хоум. До речі, да, можемо порівняти, які бейгери. Тому що там, де ми вчора були, Red Zone, десь там, то прям великі такі каміння. Але вже коли заходите в море, тоді маленькі камінці. Зараз гляну. Тому що ми тут були на водохреще. Тут якраз заходили хлопці плавати. Тут не таке велике каміння. Тут взагалі пісок. Тут супер заходити, але мінус той, що тут, бачите, все-таки не дуже, мені здається, чиста вода. Хоча так дивитись, звичайно, чиста. Звичайно, чистенька. Не знаю, побачимо літом, де буде найбільше людей. Мені здається, всюди. Можна буде один раз там поплавати, один раз там для порівняння. Знаєте, який захід у море. Люди милі, я виспалася, просто вирубилася. Це ще добре, що я будильник поставила, я тільки через будильник стала. Так добре. Море, це шум моря, це сонечко. І нема спеки, саме головне, влітку почнеться ось спека. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості, виконання всіх ваших самих завітних бажань. І бажаю всім, звичайно, перемогу Україні та Ізраїлю. Цілую вас, люблю і обіймаю.